Своя справа за грантові гроші. Як жителі Хмельниччини перетворюють свої мрії у власний бізнес за державні гроші без кредитування та відсотків? Вдарив ножем під час виконання обов'язків. На військовослужбовця ТЦК напали в одному з мікрорайонів обласного центру. 16 тисяч гривень на устаткування ППО Харківщини. Персональну виставку «Аукціон» представила хмельницька адвокатка. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Понад 500 жителів Хмельниччини скористалися програмою мікрогрантів «Є робота за 2 роки». В межах проєкту, за словами директора Хмельницького обласного центру зайнятості Віталія Бандирського, понад 150 мільйонів гривень надано у підприємницькі ініціативи області. Це є грантова програма, яка започаткована Міністерством економіки України, виконується, скажімо так, працівниками служби зайнятості. Грант не повертається, тобто саме погашення грантових коштів відбувається за рахунок платежів за найманих працівників. Тобто протягом 3 років у вигляді податкових та інших платежів повертається ця сума гранту. Скористалася програмою «Є робота» хмельничанка Ольга Яневич-Федишин. Отримані за умовами гранту гроші витратила на створення дитячого простору в обласному центрі. Обрала напрямок роботи з дітьми, бо й сама багатодітна мати. Перших відвідувачів у своєму дитячому просторі приймає підприємиця Ольга Яневич-Федишина. Із новою локацією для дозвілля прийшли знайомитись учні з пришкільного табору, що по сусідству. Серед них – третьокласниця Маргарита. Я збирала лего, і мені сподобався мій будинок, який я зібрала. Щойно розпакував новий конструктор Вадим. Я вмію збирати лего. У мене вдома роботи, я з лего складаю там. Тут є настольні ігри, конструктори, що можна поіграти. Ще там є то, що ігри, то, що всі разом діти можуть пограти. Ольга Яневич-Федишина розповідає, власну справу створила за кошти гранту від держави «Є робота». Для цього за допомогою фахівців обласного центру зайнятості за місяць написала бізнес-план. Жінка – багатодітна мати, тому, каже, обрала справу, пов'язану з дітьми. Хочемо ввести таку послугу, як вільна мама. Також у нас зараз з літа стартує літній табір. Будемо набирати діточок віком 6-10 рочків в таких міні-групах до 15 дітей з вересня. Це буде підготовка до школи. Свою ідею створення дитячого простору, розповідає, втілила в життя за 5 місяців. Грант, яким скористалась, має умови. Я мала зареєструватися як ФОП, і я це зробила 3 квітня. А друга умова – я маю найняти 2 працівників і платити їм заробітну плату. Наразі, каже, у пошуку найманих працівників. У межах програми «Є робота» жінка отримала 250 тисяч гривень. Таку ж суму, каже, вклала власних коштів. Ремонт самостійно власними силами, у мене чоловік робить ремонт. За отримані від держави кошти, розповідає, орендувала приміщення, придбала, зокрема, обладнання для занять, меблі. Закупили дітям розвивальні ігри, спортивний інвентар, закупили зручні безкаркасні пуфи, телевізор, велика діагональ, дошка маркерна. Свій бізнес-план підприємиця реалізовуватиме протягом 3 років. За цей час, каже, повинна державі повернути гроші у вигляді податків за працівників і за себе, як за ФОПа. Серед тих, хто може скористатись програмою мікрогрантів, й вимушені переселенці, які нині проживають на Хмельниччині. Юлія Кацалап з Херсону через повномасштабне вторгнення переїхала до Летичева. Тут, розповіла Суспільному, відкрила власну справу з виготовлення фруктових солодощів. Першою її найманою працівницею стала мати. Я спробувала першу пастилу зробити з абрикосів в звичній духовці, а потім до цього вже приєднала маму. Мама розробляла різні рецептури, виготовляла, експериментувала і так потихеньку почали виготовляти різноманітні смаки. Виготовляти пастилу, пригадує Юлія Кацала, почала в рідному Херсоні 8 років тому для дитини. Зараз у Летичеві, куди переїхала з родиною через повномасштабне вторгнення, відкрила власну справу. Ми отримали державний грант через дію «Власна справа». Маю одного найманого співробітника, маму. І ми закупили обладнання і працюю, я офіційно працюю як ФОП, сплачую податки і хочу зараз розширювати об'єми виробництва, хочу ще створити декілька робочих місць. Мати Юлії, Вікторія Ружина, каже, відповідає переважно за підготовчу роботу. Очистити, помити, все це діло перекрутити, зробити з нього пюре. Дойка мені допомагає.
коли в неї є час. А її обов'язки – це вона займається просуванням, це вона займається закупівлею, це вона займається рекламою. Аби вийти на професійний рівень, каже підприємиця, вдосконалили процес виготовлення пастили на спеціальних курсах. Також попрацювали з пакуванням. Зараз, зі слів Юлії, роблять пастилу різних форм і смаків. У Летичеві родина почала виготовляти цукерки з пастили, переважно для кав'ярень. Зараз Юлія Кацела, розповіла, займається пошуком приміщення для виробництва. Отримав ножове поранення під час перевірки документів. Йдеться про подію, що сталася 11 червня в одному із мікрорайонів Хмельницького, в результаті якого військовослужбовець ТЦК дістав поранення. За фактом нападу чоловіка на працівника ТЦК правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями. Військовослужбовець ТЦК, який 11 червня дістав поранення ножем у Хмельницькому, перебуває у шпиталі, повідомила телефоном начальниця служби зв'язків з громадськістю Хмельницького обласного ТЦК та СП Ангеліна Оліферук. Хмельницький обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на офіційній сторінці у Фейсбуці опублікував повідомлення про напад на військовослужбовця ТЦК під час перевірки документів. На місце події прибули правоохоронці та карета швидкої військового, доставлено до лікувального закладу, загрози його життю немає. Із місцевих телеграм-каналів ми дізнались, що інцидент стався в приватному секторі на вулиці Цегельній поблизу мікрорайону Книжківці. Спробуємо дізнатися деталі у місцевих жителів. Місцева жителька Валентина говорить, інцидент стався рано вранці, нічого не бачила. Чула лише зі слів сусідів. Я тільки по слухах, що спинили, хлопця йшов. А він з ними ножем вдарив його. А що там? Я конкретно не можу сказати. Коло того дому раненько, казали, там коло магазина, на углу у нас магазина пілотської фіоди, там є, вони там часто стоять. Нашого того ж так само хлопця спіймали і забрали, їхав на роботу і там перепинили. Хто це був? Хто це такий? Що це за чоловік? Ні, то не нашого посілка, ми їх не знаємо. А звідки ж він прибіг? Я не знаю, донечка, я просто не знаю. Я коли прийшла, то тут вже повно машин було. При службі ТЦК від коментарів на камеру відмовились. Під повідомленням щодо інциденту опублікували коментар, який назвали «криком душі військового». Ти герой, але тільки до того часу, поки ти нищиш ворога, а все закінчується тоді, коли ти, отримавши поранення, повернувся до підрозділу, який не виконує бойові завдання, і ти стаєш непотрібним своєму суспільству. А ще можуть накинутись з ножем, тому що маю шеврон ТЦК. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега говорить, за фактом нападу на працівника ТЦК правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями. За частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України, це легке тілесне ушкодження, наразі триває розслідування. Окрім того, під час поверхневого огляду чоловіка виявили речовину, схожу на наркотичну, вона направлена наразі на експертизу. За даним фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 309 Кримінального кодексу України. З її слів, наразі ведуться слідчі дії. Упродовж весни 52 заклади загальної середньої освіти Хмельницької громади, міські та сільські, на благодійних акціях зібрали 2 мільйони 145 тисяч гривень. За ці гроші закупили запчастини на виготовлення 214 FPV-дронів та батарей для них, розповів волонтер Віталій Підгайчук. За його словами, частину з них уже відправили на фронт. Дрони та оснащення до них виготовляють у різних локаціях. Свою першу художню виставку у Хмельницькому представила адвокатка Анастасія Площинська. В експозиції 50 картин. Деякі з них, каже художниця, доставили на виставку з приватних колекцій. Одну з картин із краєвидами Дністра продала з аукціону за 16 тисяч гривень. І саме оце враження від яскраво-блакитної води мене надихнуло написати цю картину. Кошти будуть передані на Збройні сили, завдяки яким ми можемо дійсно, особисто я можу творити, презентувати свої роботи і жити у рідному місті. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!